компанією Proxima ми маємо позитивний досвід співпраці не один рік. Ми на протязі цього періоду доповнювали один одного. Багато проєктів ми ініціювали. Proxima, як завжди, активно до нас прислухалася. І разом ми синергічно робили важливі справи для наших компаній. Із важливого хотів би зауважити, що в минулому 2024 році ми активно впроваджували Proxima CRM Cloud. Ми в Україні завершили перехід наших бізнес-напрямків на цю систему. В планах співпраці з компанією Proxima на цей поточний рік ми плануємо перехід наших іноземних представництв в країнах, таких як Узбекистан та Казахстан. Наступного важливого елементу співпраці у нас запланований перехід також на цей рік. Power BI. Ми розвиваємо цю систему. Ми з радістю відкликнулись на пропозицію Proxima, яка є ініціатором цього переходу. Це буде корисна і сучасна річ для користувачів, які зможуть більш гнучко аналізувати дані по фармацевтичному ринку всіх потрібних аналітиках. Дякую.